Велика реставрація, як вона є. В Україні розглядають можливість передачі в концесію деяких культурних об'єктів. Мова про укладання певних договорів із приватними чи іноземними фірмами щодо експлуатації таких. Подібна практика, переконаний президент Зеленський, широко застосовується у європейських країнах, коли власниками державних історичних чи культурних об'єктів стають окремі громадяни і розвивають там бізнес, виплачуючи податки. Є багато форматів. Також ми розглядаємо варіанти концесії. Це точно є така програма. Зараз ми розробляємо, які саме пам'ятники історії і культури можна розглядати як концесійний проект. Усього на проект великої реставрації хочуть виділити 2 мільярди гривень, з яких, зазначив грант країни, перші 300 мільйонів гривень підуть на підготовку необхідної документації. Крім іншого, в Україні планують розпочати масштабну реконструкцію замків і об'єктів культурної спадщини. Такі зміни, на думку президента, відкриють туристичний потенціал регіонів країни. Ми почнемо масштабну реставрацію замків і об'єктів культурної спадщини. Ми не зупиняємося на цьому складному шляху, щоб наші регіони, в тому числі і в Закарпатті, могли відкрити свій туристичний потенціал. Для кожного регіону будуть створені стратегії розвитку. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські звістя.